мережі, які були ще побудовані за радянських часів, а саме період будівництва радіопровідного заводу, їм вже 50 років, вони вже поступово виходять з ладу. Це вже за цей рік, це вже у нас п'ятий випадок, коли ми сталкуємося з цими мережами, можна констатувати, що вони вже прийшли повністю у негодність і моральну, і фізичну зношеність. На даний час у нас відбулася аварійна ситуація саме під бувшою вулицею Мазура, зараз вулицею Івана Сережі, прямо під самою проїзною частиною є порив у нас. Ну, на щастя, тоді будували, скажімо так, трохи з розумом, і під самою проїзною частиною, за виключенням карманів паркувальних для автобусів, є так званий лоток. Тобто до самої труби можна туди добратися, не пошкоджуючи саму проїзну частину. У нас закуплені зараз всі матеріали повністю. Ми будемо в існуючу 500-ту трубу запускати 315-ту трубу, яка у нас вже заспаяна. Плануємо якнайшвидше виконати ці роботи, щоб забезпечити район Богдана, Яблунівка, Грешківка, Кут, Шевченко, сюди йде. Тобто, щоб забезпечити повністю ці мікрорайони водою. Зараз вони без води? Ну, зараз відключена вода, тому що йдуть роботи, ми не можемо працювати і буде постійний приток води з 4 на 5 підйом. Ну, вода відключена. А скільки вже тривають роботи? Ну, підготовчі роботи у нас тривали 3 дні для того, щоб це розкопати, знайти порив, визначити, як його краще усунути з мінімальними пошкодженнями. Тобто це все зроблено, матеріали закуплені, все є, все залишилось тільки виконати роботи саме. Прошу мешканців мікрорайонів Богдана, Яблунівки, Грешківки, Шевченка віднести зрозуміння, тому що нам виконати ці роботи, нам треба виключити воду, щоб ми могли виконати в нормальному режимі. Тому я прошу потерпіти, щоб закінчити якомога швидше ці роботи.